Військові Російської Федерації обстрілювали акваторію Очакова, що на Миколаївщині. Подробиці далі. У Миколаєві скорочують штат лікарні швидкої медичної допомоги. З чим це пов'язано, розкажемо у випуску. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, ввечері 4 квітня о 17:43 російські війська завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Нарешті територій області у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, за даними районних військових адміністрацій, обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 5 квітня. Особовий склад. Близько 176 240 осіб. Танки – 3629 одиниць. Бойові броньовані машини – 7005 одиниць. 2707 артилерійських систем. 532 реактивні системи залпового вогню. 280 засобів протиповітряної оборони. 306 літаків. 2283 безпілотних літальних апарати. 291 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5573 одиниці. Спеціальна техніка – 299 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Людмила Красова працює в медицині 35 років. Кілька останніх з них – в лікарні швидкої медичної допомоги. Приходит больной, нуждающийся на стацлечении. Значит, я его завожу в журнал, затем пишу направление. Доктор пишет диагноз, я ему пишу направление, создаю электронный номер. Говорить, потрапила під скорочення, але їй запропонували роботу у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Судя по розговорам, то говорять, вроде би, що лучше, но я уже здесь привыкла. Это, как говорится, как рыба в воде здесь. Особой радости, если честно, у меня нет. Я всю жизнь проработала с этим доктором. Буду жалковать, бо важко буде виписати направлення на аналізи, на кардіограму, на стаж лікування, на якусь консультацію вузьким спеціалістам или там это. Там все потребує часу. У закладі з 918 штатних посад, а це 690 працівників, планують скоротити 52,5 ставки. 16 людей, говорить директор лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Скоротимо, скажімо так, більш тих працівників, які функції яких може виконувати інші працівники, або ті, які досі не опанували електронну систему охорони здоров'я і не можуть приносити користь лікарні, або тих, кого ми не бачили з початку війни. Оплата йде за кожний пролікований випадок. За січень їх було 9229, а включено в систему 8161, розповідає очільник лікарні. В зв'язку з цим ми зараз змінюємо нашу медицинську інформаційну систему, бо вона дуже інтуїтивно не зрозуміла лікарям, у яких початковий рівень знань з комп'ютером. Чоловік каже, за основу контрактування Національна служба здоров'я України взяла, зокрема, серпень 2022-го, коли лікарня протягом 3 тижнів не працювала через пошкодження російськими обстрілами. Якщо минулого року заклад отримав 128 мільйонів гривень, на 2023 передбачено 91 мільйон. Аби збільшити фінансування, подали пропозицію щодо впровадження пакету номер 57. Чекають на договір. Уже була ситуація, коли лікарні швидкої медичної допомоги не вистачало коштів на заробітну плату. Тому в минулому році було прийнято таке рішення на рівні мера міста, на рівні депутатів, виділено було 15 мільйонів гривень. Для працівників, яких нині скорочують, є альтернатива, каже очільниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Сьогодні в лікарні швидкої медичної допомоги не вистачає середніх медпрацівників реанімації, не вистачає в операційних. Будь ласка, сьогодні можна пройти курси 2-3 місяці. Ми навіть домовляємося, що курси для середнього медперсоналу безкоштовні, і стати, і допомагати своїм колегам не бути медсестрою функціональної діагностики, яка знімає 2 кардіограми за робочу зміну.
Скорочення не вплине на якість надання послуг, каже очільниця управління. В якості прикладу згадує час, коли заклад не працював через пошкодження. Відділення, яких немає в інших закладах, це, наприклад, відділення нейрохірургії, нами було перенесено в інші заклади, в третю і в четверту міську лікарню, а відділення інші, вони дублюючі мають функції, тому що і урологія, і травматологія є в інших наших лікувальних закладах. За 2022 рік в миколаївських закладах охорони здоров'я було скорочено 697 посад, говорить Ірина Шамрай. Штати лікарень залежать безпосередньо від кількості пацієнтів та навантаження. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Троє волонтерів оперативного штабу Червоного Хреста щоденно виїжджають на обстеження полів Миколаївщини на виявлення вибухонебезпечних предметів, розповідає волонтер Валерій. Ну, стартуємося виїжджати якомога частіше, коли дозволяє погода, щоб, тому що якщо зараз трохи не виїжджати, то вже все виросте трава і майже нічого не буде видно. Протитанкові міни, артилерійські снаряди і дуже багато залишків від ракет РЗСВ. Посередині між Миколаєвом і Херсоном якраз в зоні, яка була сірою, скажімо так, де обстріли відбувалися з обох сторін і дуже багато залишків снарядів. Волонтери працюють за допомогою двох дронів. Пролітають кожен метр полів Миколаївщини, говорить волонтер Сергій. Вдень чоловіки обстежують до 200 гектарів земельних ділянок. Ми злітаємо дроном, літаємо над певними ділянками, що розташовані в Миколаївській області. От. Якщо знаходимо вибухонебезпечні предмети, то ми ці предмети спускаємося нижче та фотографуємо. Коли ми закінчуємо денну нашу роботу, то ми формуємо такі файли і відправляємо до Миколаївської ДСНС. Таку роботу оперативний штаб Червоного Хреста розпочав 27 березня для того, аби допомогти працівникам ДСНС якомога швидше розмінувати Миколаївщину, розповідає Максим. За тиждень роботи волонтери знайшли у полях до 200 боєприпасів. Дрон щось дуже маленьке, він не побачить. Не побачить він точно протипіхотні міни, він не побачить якісь там розтяжки чи щось таке. Він бачить щось здорове. Наші міньори, наші ДСНС, вони фізично не встигають пройти пішки кожне поле, продивитися. А з дрона його можна побачити, як воно виглядає зверху, що на ньому є, там, ну, здорове, може, щось там є. Якщо ми знаходимо снаряди, то це поле, воно зразу вибухонебезпечне становиться. Ну, таким чином у нас проходить пошук вибухонебезпечних речовин на полі. Ми літаємо десь на висоті 20 метрів, ретельно приглядаючись до всього. Ми опускаємо камеру перпендикулярно. Спочатку ми робимо, кажучи, общий план. І потім якомога нижче, аби не зацепитись ні за що. Ми підлітаємо, дивимось. Так, ось ми спустились десь на висоті 3 метри. Робимо ще одне фото. При виявленні боєприпасів чоловіки роблять з дронів фото снарядів, фіксують точну геолокацію та розміщення. Усю наявну інформацію заносять до спеціального реєстру та передають працівникам ДСНС, розповідає волонтер Максим. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Костянтин показує свій будинок. Каже, ще 5 місяців тому, після прильоту російської ракети, його важко було б впізнати. Після того, як волонтери Добробату допомогли чоловіку розібрати завали, вирішив також приєднатися до організації. Вчора були в Первомайському, позавчора в 7-й школі ставили вікна. Ось так, потрохи допомагаємо там. Водночас колеги по волонтерському руху вирішили й надалі допомагати з відновленням будинку члену своєї команди.
Сьогодні вже вирішальний етап нашого відновлення капітального. Зараз будемо кидати шифер. Сам трохи щось робив тут, вичищав, мазав тут штукатури. Сподіваюся, скоро вже, через пару місяців, можна буде тут жити. Серед п'яти помічників – Євгеній. Всегда хочеться віддати чоловіку душу, помочь всім, чим, ну, можеш. Помагаю, ну, буквально я пару днів, ну, так, коли я сюди приїхав, це було, по-моєму, 5 або 6 марта. Якраз ми познайомились, пообщались, що, чого, як треба. Куратор миколаївської команди «Добробату» Юрій Осіпов каже, через соцмережі зібрали для Костянтина 3000 гривень. Цього було недостатньо. Відтак долучилися партнери волонтерської організації. Партнери допомогли нам придбати матеріали. І ми відновили зараз ось до хлопців покрівлю, відновили стінки. Вікна на розбор завалів пішов десь тиждень, потім почали відновлювати будівлю і зайняло в нас десь повних таких 4 дні. Відтепер Костянтину залишається зробити косметичний ремонт всередині, але вже не доведеться хвилюватися, що ніде жити, каже Юрій Осіпов. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.